Ярослав зустрів нас у футболці із символічним зображенням – марка із напрямком російського корабля. Каже, її подарувала сестра, коли він повернувся з полону. Коли приїхали до нас Червоний Хрест, ми ще були в полоні, і вони типу, такі, типу, о, ви Зміїно, да, та ви, каже, легенди. Типу, ми такі, ми до першого дня обміну ми так і не розуміли, що це значить. Ну, типу, а коли вже приїхали в Україну, побачили, ну, що на кожному білборді, на кожному плакаті ця фраза, і ми такі, нічого собі, оце, звісно, як матюк може підняти так настрій. У полон разом із побратимами Ярослав потрапив 24 лютого. Пригадує, у той день повідомлення «здатись» надходило їм декілька разів, але відповіли на нього вже тоді, коли зрозуміли, що це крейсер «Москва». Коли корабель підійшов ближче, ми вже замітили, що це крейсер «Москва», ми його розпізнали. Коли прийшло повідомлення, нарешті, що ми типу, «здавайтесь, іначе будемо обстріляні», морські піхотинці мої морські піхотинці включно сказали, що ми здаватися не будемо до самого краю. Спершу українських військових доправили у Севастополь, а звідти – в Росію. Ярослав пригадує, тоді переживав і за сім'ю, і за особовий склад. Російські окупаційні війська одразу заявили те, що Одеська область вже взята, ваші сім'ї у нас в руках, то і пропонували перейти на їхню якби сторону. Ну, настільки я знаю і я можу це гарантувати, ні один морський піхотинець на цей блеф і на ці пропозиції не прийняв цих пропозицій. Про те, що в полоні, Ярослав зміг повідомити лише дружину, а вона вже подзвонила матері чоловіка Ірині. Жінка розповідає, перед цим саме почула новину про те, що захисники Зміїного загинули, але, каже, не повірила, бо відчувала, що син живий. Кожен день я була в церкві. Ще дзвонили всюди всі, і друзі, і знайомі. І сестра допомагала, і Настя. Ми всюди розшукували, не знати, які телефони. Ми дзвонили всюди. Ми штурмували з усіх сторін, щоб просто щоб звернули увагу. Через 2 місяці Ярослава таки вдалося обміняти і звільнити з полону, але там досі залишаються його побратими. Це найтяжче зараз сидіти тут вдома, ну якби відпочивати і реабілітуватися, чим сидіти там і не знати, що. Бо коли нас міняли вже на обмін, в мене була велика надія, то, що вже всі поміняні. Я, ну, якби виходжу крайній. Ну, мене міняють як крайнього на обміні. Після чого взнав, що особовий склад ще знаходиться там. Після полону Ярослава відправили на реабілітацію. Зараз він відновлює сили і робить вправи, щоб підтримувати фізичну форму. А після цього, каже, повертатиметься на фронт. Мій страх уже весь перейшов ще там. Чому повертаюсь? Тому що моє місце там. Незважаючи на усе те, через що довелось пройти, Ярослав каже, героєм себе не вважає. Герої – це мої хлопці, які до самого кінця боролись. Герої – це хлопці, які зараз на передовій. Герої – це волонтери. Герої – це український народ, який на окупованих і не на окупованих територіях. Це всі, хто зараз долучені до нашої перемоги. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.